Добрий день, мене звати Володимир Пономаренко. Я представляю авторський колектив, який створив навчально-методичне забезпечення курсу «Я досліджую світ» для перших четвертих класів. Сьогодні я хочу повернутися до першого класу і представити вам презентацію. Отже, до презентації. Комплект «Я досліджую світ. Концепція і навчально-методичне забезпечення». Авторський колектив очолює Тетяна Воронцова. І окрім неї і мене, до авторського колективу входить ще чотири авторки. Багатьом вчителям вони добре відомі. Отже, підручник складається з двох частин. Перш за все, хотів би зупинитися на особливості комплекту ЄДС для першого класу. Перша особливість. Комплект є складовою цілісної лінійки підручників для 1-4 класу. Ця цілісна лінійка забезпечує досягнення всіх очікуваних результатів за обома типовими освітніми програмами. Мається на увазі програма Шиліна і Савченко. Другий момент. Курс «Я досліджую світ» і підручники авторський. Пакет інтегрований з авторським комплектом «Математика» для першого класу. Третій момент, надзвичайно важливий багатьом вчителям, добре відомий, що комплект містить повне навчально-методичне забезпечення, так звані електронні додатки. Для чого ці додатки? Для організації і проведення навчання учнів, одним із ключовими елементами якого є сайт дистанційної освіти для учнів. Але не тільки для учнів. І це є четверта особливість, що навчально-методичне забезпечення має онлайн-супровід, а також онлайн-ресурси для самоосвіти і підвищення кваліфікації вчителів за інтегрованим курсом «Я досліджую світ». Отже, перша особливість. Підручник для першого класу є невід'ємна складова цілісної лінійки. Чому невід'ємна складова? Справа в тому, щоб вийти поступово виваженого на досягнення очікуваних результатів, які визначені державним стандартом і обома типовими освітніми програмами, потрібен поступовий крок. Так от, в нашій лінійці підручників перший клас розглядає елементарні знання і вміння щодо найближчого середовища, природно-соціокультурного та техногенного. У другому класі учнівство виступає у якості туристів, які здійснюють навколосвітню віртуальну подорож, під час якої учні комплексно знайомляться з природою, культурою, історією усіх континентів. У третьому класі вони виступають у якості дослідників і вивчають основи наукових знань за чотирма змістовними лініями: світ людей, людини здоров'я, природний світ, світ техніки. І нарешті у четвертому класі завершується формування основ цілісної наукової картини світу через дослідження і віртуальну подорож у просторі часу від створення Всесвіту до нашої. Загальний зміст підручника для першого класу. Він наведений тут для двох частин. Зміст організований за тижнями в рамках місяців. І назва тематики, назва тижня кожного, вона несе для учнів прев'юшний зміст відповідного параграфа або відповідного тижня. Кожен параграф розраховано на один тиждень. І відповідно кожен параграф починається із представлення або із шмуцтитула. Шмуцтитул містить назви теми, стіну слів, тобто ті нові слова, які учні будуть вивчати у цьому тижні. Далі йде художній образ змісту теми, прев'юшка відповідна образна, і нарешті очікувані результати і ключова діяльність за темою. Бачите, вона прописана тут, де код, як показує, цього тижня ви, і міститься відповідно коротке позначення очікуваних результатів і ключової діяльності. Матеріал у всіх параграфах інтегровано за освітніми галузями. Ну, наприклад, правнича освітня галузь. Треба сказати, що
освітні галузі інтегровано подаються не у вигляді окремих параграфів або окремих тижнів, присвячених кожній освітній галузі, а у комбінованому вигляді, коли в рамках одного параграфу або одного тижня цей цілісний жгут, в якому перев'язані відповідні освітні галузі. От, наприклад, природнича освітня галузь може бути цілий тиждень присвячений як прев'юшка тематиці природничої освітньої галузі, але це зовсім не означає, що у природничій освітній галузі або у такому параграфі не міститься матеріал по іншим освітнім галузям. Соціальне збереження освітньої галузі – теж саме, та ж сама картина. В рамках можуть бути окремі параграфи, які приділяють основну увагу здоровозбереження освітньої галузі, і відповідно інші матеріал за іншими освітніми галузями також інтегрується у ці параграфи. Що стосується здоров'я, то здоров'я розкривається в підручнику, ну, звісно, на рівні доступному дітям першого класу, але це фізичне здоров'я, соціальне здоров'я і психологічне, яке включає емоційне і інтелектуальне або когнітивне. Громадянська та історична освітня галузь. Знову ж така сама картина. Є окремі параграфи, які присвячені громадянській та історичній тематиці освітньої галузі, але в рамках них є і інші освітні галузі. Тут, наприклад, історія Київської Русі, але вона вчається у галузі інших параграфів. Технологічна освітня галузь. Є окремі теми, яка основна увага приділяється відповідно ці галузі, але ці параграфи містять матеріал по іншим галузям. А і навпаки, у кожному параграфі, у кожному тижні обов'язково є так звані поробки, які реалізують технологічну освітню галузь. Інформатична освітня галузь в матеріалах підручника, вона розглядається у пропедичному вигляді, і це стосується виключно інформації, поняття інформації в плані історичному, ну, через історію книжки, і там написи на камені, глиняні таблички, берестяні грамоти і тощо, але й одночасно із сучасними, представлені сучасними комп'ютерними системами, інформація в сучасних комп'ютерних системах. Монолітературна освітня галузь. Ця галузь представлена у кожному параграфі або у кожному тижні і представлена у вигляді прозових або віршовому вигляді, або у двох зразу. Математична освітня галузь. Математична освітня галузь реалізується у підручнику, але основна увага – це виконання завдань із зошитів ЄДС. Саме така річ синхронізує курс «Я досліджую світ» з курсом математики. Мистецька освітня галузь. Це не означає, що весь зміст мистецької освітньої галузі розглядається у підручнику, але тематика або матеріали, дотичні до основної тематики тижня, звісно, представлені. Ну, наприклад, це театральна діяльність, художня діяльність і так тому подібне. Види діяльності за підручником. У підручниках широко використовуються завдання, які виконуються у парах, групах, ну і особисто. Багато цікавих досвідів. Є захопливі екскурсії. Це в основному віртуальні екскурсії, але є і очні. На кожному тижні виконуються саморобки відповідно за галузі основної тематики. Є театралізація, казки, мультфільми тощо. Дуже багато цікавих досвідів, виконання яких супроводжує кот Мурчик. Четверта особливість – це інтеграція авторських комплектів ЄДС і математика. Авторські комплекти для двох типових освітніх програм передбачають взаємодоповнення. Ну, наприклад, на уроках математики використовуються тематичні завдання із курсу «Я досліджую світ» і навпаки, в курсі «Я досліджую світ» використовується
Завдання додатково до тематики «Я досліджую світ» із підручника математики. Відмінність для двох типових освітніх програм полягає лише у способі запису у журнал відповідних годин. Якщо це типова освітня програма Шияна, вона передбачає 3 години на тиждень на урок математика і 1 година на математику в рамках інтегрованого курсу. Отже, відповідним чином здійснюється запис. Якщо це типова освітня програма Савченка, записується в журнал 4 години математика, але в рамках вивчення математики за програмою Савченко використовується, ми рекомендуємо, і використовується дуже цікаве завдання із курсу «Я досліджую світ». Це тематичні завдання. Отже, я завершив свою презентацію. Дякую за увагу. Запрошуємо автора, запрошуючи знайомитися з зазначеним підручником і надзвичайно ґрунтовними електронними додатками до нього, про які я вже повідомив. Ну, ті, хто працюють за нашими підручниками, знають, наскільки це зручно, наскільки це корисно. Єдине, що мені залишилося, побажати вам здоров'я, побажати знайти час ознайомитися з нашими підручниками і не тільки, а з повним навчальним забезпеченням на порталі превентивної освіти. Зичу вам здоров'я, перемоги. Всього найкращого.